Вітаємо садівників та городників! Переноспороз – це проблема, з якою стикається кожен, хто вирощує огірки. Тому в цьому відео ми розкажемо і покажемо, як захистити врожай від несправжньої борошнистої роси. Несправжня борошниста роса уражує кабачки, дині, гарбузи, але найбільше – саме огірки. На верхній частині хворої рослини утворюються жовто-зелені плями, які поступово збільшуються і зливаються. З нижнього боку листків з'являється сірувато-фіолетовий наліт. Листки буріють, засихають, стають крихкими. Розвитку грибкового захворювання сприяє висока вологість та помірна температура. Інфекція розповсюджується шляхом перенесення спорів вітром, а також через опале і уражене грибком сухе листя. Сильне ураження хворобою може знищити повністю ваш врожай. Саме тому ми радимо захистити ваші огірки та використати препарат Магнікур Буст. Цей системний фунгіцид застосовують для захисту суниць від фітофторозної гнилі плодів. І, звісно, він ідеально підходить для захисту цибулі, хмелю, огірків, ріпаку від переноспорозу. Крім того, Магнікур Буст надійно захищає виноград проти мілдю і чорної плямистості. Щоб гарантовано отримати здоровий врожай огірків, краще не чекати проблем, а провести профілактичне оприскування. Саме цим ми зараз і займемося. І паралельно розповімо особливості препарату Магнікур Буст. Для обробки однієї сотки огірків ми розчиняємо 20 грам препарату у 5 літрах води. Магнікур Буст – це своєрідний імуномодулятор, який стимулює природні функції самозахисту рослин. Завдяки цьому огірки набувають імунітет до збудника інфекції. Обробку проводять при появі перших ознак хвороби. Завдяки профілактичній дії можна скоротити кількість оприскувань і заощадити свій час та бюджет. Магнікур Буст не викликає у патогенів резистентності до фунгіцидів, тобто стійкості. Він швидко проникає в рослину, що дозволяє запобігти змиванню препарату дощем або при поливі. Додатковий ефект стимуляції росту та розвитку рослин дозволяє отримати здорові та стійкі до захворювання рослини. Зверніть увагу, що строк від останньої обробки до збирання врожаю – 7 днів. Дотримання правил використання препарату гарантує, що ви і ваша ділянка будуть у повній безпеці. Магнікур Буст – це ідеальне рішення проблеми переноспорозу на огірках. Більш детальну інформацію про препарати торгової марки Protect Garden ви можете знайти на нашому сайті. Звісно, переноспороз – не єдина загроза для огірків. Тому ми розробили детальну табличку по комплексному захисту від хвороб та шкідників. А в описі до відео ви знайдете посилання з корисним відео на цю тему. Дякуємо за ваші перегляди, лайки та підписки. Довіряйте лише професіоналам. Вирощуйте та захищайте рослини разом із нами!